Підрядна організація, що ремонтувала покрівлю в Костянтинівському дитячому садку «Усмішка», розірвала угоду з тамтешнім управлінням освіти. На підрядника відкрита карна справа. Його підозрюють у розкраданні коштів. Нагадаю, вчора батьки вихованців навчального закладу вийшли на акцію протесту під будівлю виконкому. Анастасія Славкова з подробицями. Станом на 4 жовтня підрядна організація відмовилась виконувати роботи по ремонту покрівлі дитячого садочку «Усмішка». Все залишилось так, як було. Вони розрили котлован. І там є, як ви бачите, он пензи. Цю велику дірку закрили фанерою і зверху положили куйонку. Калюжі після дощу на целофановому тенті, яким накритий дах, показує голова батьківського комітету Віолета Суханова. Там відкритий дах, на якому немає ані плівки, нічого. Тобто відкритий дах. За словами Віолети Суханової, дах протікає третій рік. На цих кадрах – кімната ясельної групи. На стінах залишилися дощові патьоки. В цій групі батьки за власний кошт робили і всю стелю, і в групі, і в приймальні. Десь витратили біля 7 тисяч гривень. Ну, подивіться, батьки плакали. Подивіться на шкафи. На шкафах стояли відра, миски, все, що можна було поставити, бо вода текла по стелях. І подивіться, нічого не закривається, все було мокре. Ремонт покрівлі організація-підрядник розпочала цьогоріч у вересні. Роботи профінансували з обласного бюджету. Виділили на то 900 тисяч гривень. Були проблеми з дозвілом, проблеми з нерозторопністю, проблеми бюрократизму, якісь ще проблеми. Ну, дах до сих пор не ремонтується. Тобто він розпочався, ремонт, але і на сьогоднішній день він не подовжується. 3 жовтня підрядна організація «Енергосвіт» розірвала договір з Костянтинівським управлінням освіти. Мені зателефонував підрядник і сказав, що він не буде працювати далі, що він хоче розірвати угоду. Я у нього спитала, на якій підставі. Він сказав, у мене є свої підстави на це. У нас підстав йому відмовити не було, тому що він реально пройшов прозоро. В нього були всі документи в наявності, він надав найнижчу ціну. І тому він був визначений переможцем. Максим Лучанінов, представник підрядної організації «Енергосвіт», на дзвінки журналістів не відповів. За словами Ольги Барабаш, нову підрядну організацію доки не знайшли. Дитячий садок «Усмішка» на сьогодні відвідує 98 дітей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, «Події».